Новий європейський Баугауз на практиці. Новий європейський Баугауз передбачає низку політичних та фінансових ініціатив, спрямованих на покращення енергоефективності будинків та раціональне використання матеріалів. Стратегія його реалізації передбачає насамперед будівництво сучасного соціального житла, пристосованого до місцевих умов. Новий тип забудови має бути сталим, енергоефективним та використовувати природні будівельні матеріали. Новий європейський Баугауз також показує вагомий і позитивний вплив стійких інновацій на наше повсякденне життя. Його ціллю є прискорення трансформації різних секторів економіки, таких як, наприклад, будівництво чи текстильна промисловість, аби забезпечити всім громадянам доступ до екологічних товарів, створених з урахуванням їх можливого повторного використання та перероблювання. Президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн заявила: «Новий європейський Баугауз поєднує грандіозне бачення європейського зеленого курсу з вагомими змінами в нашому оточенні. Йдеться про конкретні відчутні зміни, які позитивно впливають на наше повсякденне життя в будівництві та громадських місцях, але також у таких сферах, як мода чи дизайн меблів. Новий європейський Баугауз має на меті створити новий, інклюзивний та доступний за ціною спосіб життя, у якому хороший дизайн поєднується зі сталим розвитком та зменшенням викидів парникових газів. Проєкт реалізовано за фінансової підтримки Малопольського воєводства.